Київщина готова до початку опалювального сезону. Про це на брифінгу заявив голова Київської обласної держадміністрації Василь Володін. За його словами, область підготувала майже 7 тисяч житлових будинків і 1387 котелень. Крім цього, вже маємо понад 570 одиниць спецтехніки для розчищення доріг від снігопадів і понад 104 тисячі тонн посипкового матеріалу та реагентів, поінформував Володін. Ціна газу виробниками теплової енергії для населення, в тому числі ОСББ і ЖБК, релігійними організаціями, що уклали договори з Нафтогазом, складатимуть 7420 гривень за 1000 метрів кубічних. Для побутових споживачів діє річна пропозиція ціни газу 7,96 за кубометр. Ціна газу для бюджетних установ та організацій, які використовують природний газ на забезпечення своїх потреб, тобто мають власні котельні, 16391 гривня за 1000 метрів кубічних. Це при тому, що всі ми бачимо, які зараз ціни на європейських ринках. Що найважливіше, ціни на тепло для населення не мають бути вищими від минулорічних. Цю тезу доніс вчора до голів наших територіальних громад. Також на брифінгу йшлося про те, що в області освітні заклади продовжують працювати очно в умовах жовтої зони, оскільки в 1070 закладах вакциновано понад 80% працівників. Також очільник області зазначив, що цьогоріч до програми президента «Велике будівництво» було включено 19 об'єктів, 7 із них вже добудували, на черзі завершення робіт на 3 об'єктах вже в цьому році. У 2022 році на Київщині планують побудувати ще 16 проєктів президентської програми.